Вікно це відкрите, морозне, я зву, хто мене чує, допоможіть. Мені нікому хліба купити. За свої 87 років Надія Яківна пройшла війну, нацистські табори і голод. Тож годи життя життєрадісна бабуся не втрачала до останнього. Аж поки одного дня хтось не вирішив, вона має померти. Мою квартиру вони відчужили. І не знаю, яким чином. Квартира мені не належить. Невдовзі після цього інтерв'ю самотня бабуся раптово пішла з життя, а квартира у 33 квадратні метри елітного столичного Печерську дісталася приватній фірмі. Вона мені сказала, що вона плохо себе чувствувала, що-то її, видимо, подлили, тому що у неї дуже кружилась голова, вона впевнена, що на той момент її щось подлили. Люди, які з цієї фірми приходили. Сусідка розповідає, напередодні старенькі щомісяця почали надходити 800 гривень. Вона відправляла їх назад і навіть не здогадувалася. Це її відсотки за довічне утримання. Пару разів вона мене звала, щоб я присутствувала, при тому, що вона якісь копійки отримала. Натомість усі документи бабусі зникли. Власне, як і її тіло. Документи не знайшли. Навіть не знаю, як її там хоронили, в общу могилу куди. На пенсіонерів відкрили неприховане полювання. Один за одним вони залишають свої квартири живими або мертвими. Лише у Києві таких самотніх пенсіонерів 32 тисячі. Тобто щонайменше 32 тисячі столичних квартир уже під прицілом аферистів. Ми журнал свій здаємо для них. Називається «Пожить для себе». І здаємо журнал безплатний, розпространяємо. У нас кожен рік прогулка на кораблі. Представник однієї з приватних фірм соціального захисту пенсіонерів запевняє, щастя стареньких – це їхнє щастя. Коли вона підписує договір, у неї ж грошей становиться в 4 рази більше. День проходить, два, вона з кульками повними їди йде з магазину, поїде куди-то відпочинок на курорт, приїде, там, я не знаю, в новій одежді. Натомість після смерті пенсіонера фірма отримує утішливий приз. Всього-навсього його квартиру. Компанії, які названі в своєму указують, да, там, соціальна допомога, государство соціальна реабілітація. І коли пожилі люди читають, а вони воспитані в совєтське время, і грає на їх підсознанні, і вони використовують, скажімо так, ситуацію, швидко переоформляють путем підписання договору. Ольга Николаївна, Ольга Николаевна, да? За цими дверима в однокімнатній квартирі проживає 80-річна бабуся. Тиждень тому вона зникла. Знаєте, кого? Ольгу Николаївну. Ну, бачила я неділю назад. Бачили, да? Вона прячеться, нікому двері не відкриває. Вона прячеться, тому що її повинні... Одна половина квартири принадлежить одному дядьку, а вторая половина квартири принадлежить другому якомусь чоловіку. Нам розповідають, напередодні старенька погодилася на опіку якогось соціального центру. Старенька не жалілася і навіть отримувала кошти. Поки не дізналася, за документами вона вже мертва. У тебе були підложені документи, що Іра умерла. Та поки правоохоронні органи вперто не можуть знайти жодної адреси дивних приватних фірм, програма «Гроші» вирушає у Центр соціальної допомоги пенсіонерам та інвалідам. Чи вдасться нам домовитися про квартиру? Здравствуйте. Ще варіанти сама просто з квартирою. Мені розповідають, без проблем. Заключається договор дуже просто між пенсіонерами, допустим, між вами. Він називається пожизненне содержання. Ми займемося всіми питаннями оформлення, убалтування, приготовлення. Будемо кричити пенсіонерам, що вам цей варіант достався дешевше. Умови прості. За гроші фірма підшукає мені потрібного пенсіонера і вмовить його підписати договір на довічне утримання. По всім документам ви будете хазяйкою цієї квартири. Все. После смерти вы снимаете запрет нотариальный, наследство вступать не надо. И на третий день можете квартиру продавать, вселяться, что будем делать. В аренду сдавать это уже ваше личное дело. Угу. За умовами договору я маю перераховувати пенсіонеру щомісячно по 800 гривень. Пенсіонер получить, не получить деньги, это уже никого не интересует. Он может забыть. А убирать там, извини, там так исключено. Все. Что касается уборка, кушать, готовить, в аптеку ходить, продукты, все остальное, ніхто цим не займається, ми таким не займаємося. Потім мені залишатиметься чекати лише його смерті.
А очень много у нас случаев, когда раз, и он ушел. Это просто, ну, такая закономерность. Що ж, я погоджуюсь. І невдовзі мені пропонують свіженькі варіанти. Щойно мені надіслали повідомлення з адресою. Схоже, квартиру знайдено. Хазяїном являється дедушка. Дедушке 78 років. Угу. І коли дедушка уйдет із життя, по документам бабушка, ну, не має відношення до цієї недвижимості. Є така пословиця, як два лебедя. Коли один, ну, в сім'ї уходить, вторая половинка, вона може либо взагалі збутися. І тоді це теж дуже швидко. Що ж, вигідна пропозиція. Ми погоджуємося. Нам одразу призначають оглядини квартири. Здравствуйте. Мені швидко демонструють квартиру. Тут живе самотня пара, паралізований дідусь і його дружина. Ринкова вартість квадратних метрів – 55 тисяч доларів. Я ж маю сплатити лише 20. З лікарями теж обіцяють домовитися. Ну що, ми двигаємося далі тоді? Ну да. Залишається лише підписати договір. Я запитую, чи можливо якось домовитися і не чекати на смерть дідуся. Такої не буває. Сутки? Серйозно? От да, ти так кому-то повезло. Брокер зовсім не дивується і зізнається. Все можна влаштувати, але за окрему платню. У всіх старість помирає. В будь-якому випадку, це відбувається, звісно, ви в стороні. У вас нету контактів ніяких. Ні, ну якщо вот просто вот така вот сделка, да, потім так как-то быстро человек умирает. И потом не возникает как бы вопросов, потом вопросы возникают всегда. Все вопросы снимаются. Договір зворотньої сили вже немає. Тож пенсіонерам доводиться лише чекати своєї смерті. Ми ніколи не розтаргаємо договору. Обратного ходу не существує.